Як курська операція може вплинути і на зовнішню, і на внутрішню політику Російської Федерації, розпитаємо нашого гостя в студії. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в період з 2014 по 2019 роки. Сьогодні разом з нами. Я вас радий вітати. Всіх вітаю, друзі. Дякую, що прийшли. Отже, як ви вважаєте, які будуть взагалі політичні наслідки стосовно зовнішньої політики для Путіна в рамках от цієї операції курської? Я перед тим, як про геополітику поговоримо, я про серйозно. От мені дуже сподобалось. От реально зайшла ця бабуся, як кажуть, зірка зараз наших соцмереж. І вона ж українською говорить так, як дехто у нас тут не говорить. Ну, тобто, це її рідна. Вона так відчуває себе українкою. От це дуже-дуже класно. Я би ці кадри, я би всім показував. У нас тепер Google є, може перекладати, щоб всі розуміли, що такі люди там і що такі люди тут. І от ця споєдненість, коли хтось каже про українську слабожанщину, ми ж, звичайно, не претендуємо, щоб кордони міняти, нам свої повернути. Але відчуття, що український дух там є, це дуже класна історія. Щодо геополітичних наслідків, ну, курська історія, курська операція, вона ж має декілька вимірів. Про військовий ви вже говорили, я там не буду ще раз. Так давайте. Ну, по-моєму, вже детально. Політичний 100%. Політичний вимір, він показує вразливість цього режиму. Не слабкість, оскільки сильна людина теж може бути вразливою, але реальна вразливість. Але від вразливості до слабкості, як кажуть, один крок. Ну, може і два, але точно не 50. Причому це відчуття, воно заходить не тільки у нас, не тільки там десь в Вашингтоні. Це відчуття так само заходить десь в Костромі, в Пекіні, десь в Африці, оскільки там дурних точно немає. Тобто їх можна там звинувачувати, там, симпатії, антипатії, але такі речі, вони відсікають дуже швидко. Третій момент – психологія. Для сьогоднішньої верхівки російської це насправді, а що ми взагалі контролюємо, як ми контролюємо військових, і це відбувається на фоні перезавантаження в Росії. Бачите, там рублять там, багатьох в Міністерстві оборони, а в Москві нового міністра оборони Білоусова просто піарять. Він у них тепер зірка, яка бореться з корупцією. От насправді ця вся операція, вона впливає і на розклади всередині Росії. А якщо там пішов двіж, то нам гріх також не зіграти в підняття ставок. Тобто це підняття ставок військове. Хороша історія, хороша. Політична. Ну і тепер оце намагання надігнути нам на голову переговори не з сильної позиції, воно пішло. В найближчі місяці 100%, оскільки переговори – це історія правильна, коли ви можете говорити з сильною позицією. Особливо з Росії, коли ми не можемо говорити з сильною позицією. І це створює, це психологія, це вплив на російську реальність, ну і це вплив на незахідну реальність. Тому насправді, знаєте, як Лего, да, там, батьки знають, коли там збирають для малюків. От коли позбираєш лего, і щось таке в результаті там складається. Причому складається поки не погано. А давайте от згадаємо з вами от таку трансформацію заяв Путіна. Спочатку повномасштабного вторгнення, коли він казав, що так, давайте говорити, але ж вони не хочуть домовлятися. Потім він сказав, що нема з ким взагалі розмовляти. Потім його заяви були, що ми готові. Але ж президент в Україні нелегітимний. А тепер він каже, що на нас напали, то ми тепер образилися і взагалі не збираємося ні з ким говорити. Ну от наскільки він міняє свою думку і до чого це приведе всередині? Та Путін дуже хоче говорити, щоб він там не вдавав. Але він хоче говорити з Заходом. Він прекрасно розуміє. Але вся курська історія, ми ж фактично
підсилюємо позицію Заходу, а Захід має підсилити нашу позицію. Це така дуже правильна взаємна історія. І скільки б вони не говорили, це вони там хочуть, те вони не хочуть, тут ми граємо, тут ми не граємо. Ну, вони це будуть робити. У них є свої проблеми. От тільки що говорили про мобілізацію, чи буде вона, чи не буде, але подивіться, вони там заганяють людей на контракти по регіонах. Раніше вони платили, якщо я не помиляюсь, 190 тисяч своїх рублів. Зараз будуть платити 400. Ще й соціальні виплати, ще й кажуть за комуналку. От мені надсилали ці об'яви, та ми ще й за комуналку вам заплатимо. Тобто заганяти людей навіть на контракти з тим, як вони до них ставляться, все складніше і складніше. А де цих людей насправді в цій Росії взяти? А чи вистачає їм всього іншого? А чи вистачає у них здатності у перегрітої економіки? Вона ж тримається на війні. Це економіка, яка тримається на війні і на нафті. Більше там же ж насправді нічого немає. От скільки у них ще є запасу, на жаль, ще якісь є, але він теж не нескінченний. І в якийсь момент воно все і просяде. Цей момент не настане завтра. Ми ж не дурні, не наївні, ми прекрасно розуміємо. Але чим далі ми тиснемо, і це має бути скоординований тиск. І що дуже класно, от ваші американські колеги колись, та позавчора, по-моєму, мене запитали, а от Байден сказав, що у Путіна тепер дилема. А в чому дилема? Насправді це не дилема, а вилка. І Путіна поставили на вилку. От припустимо, він на Курську операцію реагує наявними засобами. Але чи може він це зробити? Не може, оскільки цих засобів у нього не вистачає. Інше, він піднімає ставки. Тобто наганяє туди війська, наганяє туди зброю, концентрується і так далі, починає використовувати якісь нові види зброї, але тоді у Заходу є нарешті причина зі всією цією маразматичною логікою щодо червоних ліній сказати, ну це ж Путін підняв ставки. Але якщо Путін підняв ставки після того, як Україна почала захищатися на російській території, так і ми піднімаємо ставки. В плані дозволу ударів, ну, ми розуміємо яких, в плані нової зброї, і в плані ще багатьох, насправді, дуже-дуже важливих речей. Тобто, якщо Путін не відповідає, тоді, а як він з цим впорається? Ну, взагалі, з цим складно впоратись, оскільки ми ж як переживаємо за наших вояків, але це знову-таки, це тільки військова частина. От уявіть собі, там вони планували Пітерський форум економічний, а потім у Путіна саміт БРІКС в Казані. В жовтні. От виходить Путін в Казані і каже, та у мене тут українці на Курщині. Та йому Сі Цзіньпін каже, ну окей, але тоді що таке Росія, з якої ми сьогодні сидимо в Казані. Тобто, уявляєте, це така історія і дуже понятійна, і вона дуже заходить там на не тільки на росіян, а не західний світ. Я вже про Захід не кажу, це скільки тільки про це казала. От про червоні лінії дуже цікаво сказав Бен Годжес, генерал-лейтенант армії США. А я, до речі, не чув, що він сказав. Він сказав, що після того, як Україна зайшла на територію Росії, то більше ніяких червоних ліній не існує. Як ви вважаєте, ці слова військового Сполучених Штатів якось підштовхне і Сполучені Штати, і інших партнерів давати дозвіл бити по території Російської Федерації, по військовим об'єктам, більше зброї. Якось мобілізує ще більше? 100%. Ми з Беном приятелюємо. І я б теж дуже хотів вірити, що всі червоні лінії передані. Ну, ще не всі. Оскільки нам потрібна західна зброя без будь-яких обмежень. Нам потрібно більше. І в плані ППО, і в плані наступальної зброї. Ну, давайте будемо чесними. Ми дуже круті і в дронах тепер, і в багатьох речах, що, в принципі, немає аналогу. Але Петріот не можемо зробити. Ну, тобто, там, на якусь перспективу, але на наступний рік, не через наступний. Ну, це просто довга історія, там, десятки років, як це робиться. І нам потрібно, щоб Захід сказав, ну, все,
Ну от тут ми малювали, тут от там ми підняли, тут ми не підняли. Врешті-решт, по певних позиціях потрібно сказати, а тепер ми їх не контролюємо. От що вам потрібно, то ми даємо. Все одно червоні лінії якісь принципові залишаться. Байден колись сказав, не будемо давати українцям бити по Москві. По Кремлю він сказав, до речі. От по Москві він не казав. Нашою зброєю. Я думаю, що такі обмеження поки що залишаться. Але тим не менше, знову таки, це вилка зараз. Путін піднімає ставки і Захід піднімає ставки. Так що дилема тут є. І я вважаю, що це все працює в нашу сторону зараз. От ви кажете, що зараз в самому ж самому Кремлі проходить трансформація, зміна облич. А чи міняється режим? Чи захиталося під Путіним крісло? Крісло – ні. Але, по-перше, чи вірять всі еліти в Путіна на сьогодні, як людина, яка здатна якісь магічні, геніальні рішення зробити? Я думаю, що точно ні. Чи раді всі еліти тому, що Росія йде в сторону Китаю і все більше залежна, і з'являється все більше гачків? Юані, машини, техніка, там, підтримка російського ВПК? Точно ні. Чи Путін здатний пальцем показувати російським військовим, що робити, і це працює? Ми бачимо, що 100% ні. І зараз піде перезавантаження. Воно насправді вже йде. Тобто з'являються нові обличчя, але реальне перезавантаження – це боротьба кланів. Ну, тобто вони зрозуміли, що та система, яка у них була, квазіфеодальна. Ну, тобто, от ми тебе ставимо, ти відповідальний от за те. Тобто, в рамках того, що у тебе є, можеш там годуватися, красти, але служиш режиму. Служиш, годуєшся. Але система не працює. Бачите, скільки генералів взяли останнім часом, які там будували, що тільки не будували. Я думаю, що вони там ще багато що познаходять. І я думаю, що насправді там ФСБ і їх структури багато про що не розповідають. Якщо б вони розповіли, так у росіян би от такі очі були, що там награбували і награбували. І йде мова про перезавантаження поколінь. В Міноборони, оцих всіх генералів, які сиділи. І насправді всі ж думали і доповідали Путіну, що ми там ледве не там друга армія в світі, ми круті. А потім 22-й рік, потім якось виходить, що зовсім ні. А потім воюємо, і українці, от вони ж от тут. І багато в чому вони насправді успішніші. Я ж там не говорю, дрони, нове застосування. Так, у нас менше ресурсів в рази, але в цілому ми щонайменше на рівних. І от ця логіка, вона багатьом в Росії розбиває мозок. На кого сподіватися, якщо нічого не виходить? Ну там хтось каже, ну ми ж воюємо з Заходом, там Захід їм допомагає. Але в реальності, по ресурсах, якщо подивитися, це все насправді маячня. Тому показати Путіна, якому можна завжди довіряти, і російська ментальність яка? Вона, на відміну від нас, у нас горизонтальне суспільство, а у них вертикальне. А давайте дамо Путіну повну відповідальність, передамо їм там, а вони нам безпеку, добробут і слава Богу. І цей соціальний контракт, ну не в нашому сенсі, у них нема соціуму в нашому сенсі, він вже так не працює ідеально. Можна закручувати гайки, як Путін робить, але в якийсь момент різьбу можна ще зірвати. Давайте далі поговоримо про Сполучені Штати, адже там наповну вже йде передвиборча гонка. Власне, про це й поговоримо. Але спочатку почуємо нашого кореспондента спеціального зі Сполучених Штатів. Отже, 50 на 50. Свіжі соцопитування дають практично рівні шанси на перемогу обом кандидатам у президенти США. І Гарріс, і Трампу. І що здатне вплинути на результати, так це реальні дії. І вони є. Кількість нелегалів, які потрапляють в Америку, зараз упала до мінімуму. А ще Гарріс хоче вперше в історії заборонити зростання цін на продукти. Чим
відповість Трамп. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за перебігом перегонів. Деталі обговоримо наживо. Дмитре, я тебе вітаю. Якими є свіжі виборчі розклади? Розкажи, будь ласка. Саш, теж вітаю, радий приєднатися до вашої дискусії. Слухав її, дивився її, надзвичайно цікаво. Не було раніше можливості, хотів привітати Павла Анатольовича. Дуже теплі спогади про роботу з вами, коли ви були міністром. Ну і щодо того, що відбувається тут, у Сполучених Штатах. Буквально щодня з'являються свіжі опитування, різні, їх замовляють різні ЗМІ. Ну і от я на ефір приніс найсвіжіше, проведене Fox News. Віддає воно Трампу перевагу, але лише 1%. Пишуть, що у Трампа 50, у Харріс 49. Ну і тут, в принципі, нічого нового. Ці цифри були вже, і ми їх, я так розумію, будемо бачити до кінця, до моменту виборів, що кандидати будуть йти на рівних. Але це дослідження, чому я до нього звертаюся, показало і інші важливі тенденції. Перше, що у обох кандидатів величезний антирейтинг, ну, просто немає альтернативи. Негативно про Трампа відгукуються 53% респондентів, про Харріс 51%. Просто альтернативи немає. Ну і ще цікавий показник. Більшість виборців сказали, що саме економіку і міграцію вони вважають двома найбільшими проблемами, які має терміново вирішити новий президент Америки. Що цікаво, що зовнішню політику, питання зовнішньої політики пріоритетними назвали лише 4% опитаних. Ну і це нам має дати розуміння, чому американські політики і, власне, кандидати в президенти так мало кажуть про міжнародну політику на цьому етапі виборчих перегонів. Тому що це не те, що хочуть чути їхні виборці, а зовсім не тому, що, наприклад, команда Харріс не хоче щось вирішувати. У Харріс зараз є, ну, назвемо це фора, оскільки її команда при владі, і вони, в принципі, забирають у Трампа аргументи. Оскільки, ну, по-перше, Трамп дуже серйозно будує свою кампанію на тому, що збирається обмежити потік нелегалів до Сполучених Штатів, але те, що відбулося зараз, ну, свіжі цифри, кількість нелегалів, затриманих на кордоні з Мексикою у червні, різко скоротилася. Найменший показник із моменту, коли Байден прийшов на посаду президента у 2021 році. Чи, наприклад, економіка? Ну, ціни тут дійсно останнім часом зросли просто неймовірно. Я живу тут, я це на собі відчуваю. Але у липні інфляція сповільнилася. Ну, і вже завтра натякає кампанія Харріс, що вже завтра під час виступу у Північній Кароліні. Вона збирається закликати конгресменів просто уперше в історії заборонити підвищення цін на продукти. Навіть пояснили, який може бути механізм. Обіцяють запровадити федеральний бан і доручити Федеральній торговельній комісії Сполучених Штатів і Генеральним прокурорам штатів проводити розслідування, давити, штрафувати щодо тих торговців, щодо тих торговельних мереж, які будуть завищувати ціни. Ну, високі ціни на продукти – це те, що хвилює всіх. Ну, і тому команда демократів просто вже зараз конкретними діями, не словами, не гаслами, або, можливо, не тільки словами, хоче забрати у Трампа ґрунт для критики. Ну, хоча будемо теж відвертими, це системна проблема, і системно її зараз не вирішують, лише гасять полум'я на період до виборів. Щодо Харріс, завтра, як неофіційно анонсує її штаб, кандидатка від демократів має викласти публічно свій план на перші 100 днів президентства, ну, звісно, в разі, якщо вона переможе на виборах. Ну, і головне, що збирається пообіцяти – зниження повсякденних витрат американців. Це може спрацювати, тому що всім болить. Ну, хоча, звісно, і у Трампа є контраргумент. Розумію, що він скаже просто завтра, коли цей план на 100 днів з'явиться, що, ну, а де ж ви були 3,5 роки? Чому ж ви не впоралися з інфляцією, коли були при владі? Це теж частково правда. З нового і цікавого, кандидати витрачають зараз шалені просто кошти на передвиборчу рекламу. Ці цифри відкриті, я взяв їх в Американській центральній виборчій комісії. Але, що цікаво, роблять це по-іншому. Харріс витратила в 10 більше Трампа на цифрову рекламу, тобто на рекламу у соціальних мережах. Ну, ось свіжа цифра, віддала на це 57 мільйонів доларів, хоча республіканці всього 5,5. Тобто цікава тенденція, у Трампа вирішили покластися на традиційні ЗМІ, хоча 4 роки тому під час його провальної спроби обратися заплатили тільки Фейсбуку і Гуглу 275 мільйонів доларів. І знаєте, тут складно сказати, чи то це образа на тих, хто зараз, ну, вибачте на слові, але дійсно топить за демократів, або це розчарування
розчарування у цифрових медіа, але ми бачимо дійсно дві абсолютно різні компанії, і ці компанії вони ще й зосереджені на традиційних ЗМІ і ЗМІ електронних. Ну і не треба забувати про Джо Байдена, не треба списувати його з рахунків, тому що зараз проти Трампа, ну, будемо відвертими, два політики, і Харріс, і Байден. Щодо Байдена, є свіжа стаття у політику, якраз вони пишуть, що він страшенно образився на Обаму і на Пелосі. Каже і цитує газета його найближче оточення, що дуже болісно сприйняв кілька моментів. І те, що Обама йому не сказав про те, що дуже невдало пройшли дебати. Тобто, скоріш за все, Байден був в ілюзії, що вони на рівних дебатували з Трампом. Це неправда, це не так. Щодо Пелосі, у приватних розмовах він назвав її безжальною, готовою знехтувати їхньою дружбою. Ну і найближче оточення Байдена вважає, що саме її голос був вирішальним, і що Пелосі збиралася, якщо Байден сам, ну тут процитую, не відмовиться від балотування, висловити свої побоювання публічно і заявити, що Трамп переможе, якщо Байден продовжить боротьбу. Ну ось саме цією, знаєте, такою внутрішньою кухнею можна пояснити і останні заяви, які з'являються у Байдена, а він так гірко пожартував, що оскільки вже виходить на пенсію, то має шукати собі нову роботу, сказав це під час зустрічі із IT-підприємцями. Ну, і, знаєте, це не стільки про емоції, хоча, звісно, є і вони, є і особиста образа, а про те, наскільки високою є ціна, тих виборів і ціна того результату, який може з'явитися вже цієї осені. І для самих демократів і республіканців, якщо вже вони наважилися, ну, діяти всупереч дружбі, давній дружбі, тісній дружбі. Ну, і для самої Америки, ну, і для нас з вами, оскільки дуже серйозно вибір американців може вплинути на те, як далі розвиватимуться події. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю дуже змістовну, цікаву інформацію. Пане Павле, передає тобі теж вітання. Дякуємо тобі. З останніми новинами щодо виборів у США був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в період з 2014 по 2019 рік. Пане Павле, власне, як ви вважаєте, зараз 50 на 50 кандидати йдуть пліч-опліч. Що може змінити цей розклад сил? Ну, пан Дмитро дуже-дуже класно зробив такий огляд, але що важливо розуміти? От ці загальні опитування по країні в Штатах, це ж, вибачте, я без цинізму, це як середня температура по лікарні. Ну, тобто всім зрозуміло, які б не були опитування в Каліфорнії, там виграють демократи. Так само, як в Техасі, виграють республіканці. Тому потрібно реально дивитися на опитування в Штатах, які можуть коливатися між демократами і республіканцями. От що буде там, в цих так званих «swing states»? І таких штатів, ну, хтось каже, що їх мінімум 6. Це штати навколо Великих Озер, завжди там Пенсільванія, Вісконсін, Мічиган. Це Джорджія, дуже цікавий штат. І там взагалі цікаво, там Атланта столиця демократична, а весь інший штат, він червоний такий, республіканський. Ну і там Невада, Аризона, хтось каже і так далі. Тобто дивитися на взагалі опитування – це неправильна історія. Потрібно дивитися на те, як коливаються штати, які одна партія чи інша, Харріс чи Трамп, можуть один одного забрати. Оскільки американські виборці, вони про вибори в штатах, які надають своїх виборців. Кожен штат має свою конкретну кількість виборців. Це не загальне національне голосування. Ну, просто для всіх іноді мене питають, там, от Павло Анатолійович, а от як же ж там? Тобто, інша модель. Друге, теж дуже важливо розуміти. Звісно, американці не дуже зважають на зовнішню політику. Коли вони підуть голосувати, вони будуть дивитися економіка, злочинність, кордон, такі речі. Але пам'ятаєте, з чого почав сипатися рейтинг Байдена? Пам'ятаєте, напевно. Після того, як виведення американських військ з Афганістану виявилось зовсім невдалим. Тобто американцям багатьом ця зовнішня політика, ну от там ми вибрали Байдена, і хай собі турбується. Ну от ми ж там платимо податки, армія у нас є, ми найкрутіші. А от якщо
щось пішло не так. Якщо американців бачать слабкими, безпорадними, от тут американці кажуть, ні-ні-ні, нам вже це не подобається. Ну ми ж вам, та, податки дали, вас вибрали, і що далі? Де наша зовнішня політика? І цей момент, не виглядати слабким, ми обов'язково маємо використати. Чи буде адміністрація Харріс, чи буде адміністрація Трампа, ми подивимось. Ні той не може дозволити собі виглядати слабким в очах світу, але також в очах американців. Ну і третє, як би ми не говорили про сьогоднішні Штати, і от Дмитро цитував цю статтю в «Політика», що там начебто Байден образився на Пелозі, на Обаму. Ну, але ставки цих виборів, вони шалені. Вони ж визначають майбутнє американської демократії, ну, мінімум років на 10-12. І тут, звичайно, дружба дружбою, але своя логіка, своє переконання, розуміння, що ти демократ, і що ти маєш допомогти демократам, теж працює. Тому я вірю, наприклад, в дружбу в політиці. Не завжди, але я вірю. Тим не менше, в політиці бувають моменти, коли ти йдеш проти особистих відносин заради своїх переконань і заради перемоги, яка є, можливо, справою твого життя. Я просто непогано знаю і Пелозі, ну, Обаму менше, але теж мав зустрічі. І знаю, що вони завжди будуть робити щось для демократів. Тому подивимось. Я би не хапався за серце, там, Трамп або Харріс. Я би просто от будував історію навколо України, як важливо для Штатів. Історію, без якої Штати виглядатимуть слабкими і по відношенню до Росії, і по відношенню до Китаю, і по відношенню до інших. От це наша має бути лінія. А як Байден зараз буде діяти? І чи вплинуть його дії взагалі на рейтинг Харріс? Так, але не критично. Американці дивляться на особистість. Бачите, Харріс так, має свої переваги. Це дуже класна ідея подумати, щоб ціни не зростали. Там дійсно дурні ціни в Штатах. І вони там підкачуються. Багато американців, ну, у мене є там добрі знайомі, і приятелі, і друзі, я ж з ними спілкуюсь. І вони кажуть, розумієш, пішов в супермаркет, пройшов тиждень, а американці ж закуповуються раз на тиждень. Це ж не так, як у нас. Забіг там, купив сосиски, щось зварив там, побіг далі. І дивимося, ну, знову-таки, на $50 більше. І для них це дуже важко, оскільки це родина, це, власне, твій кредит на твій будинок або твою квартиру. Тобто це дуже-дуже сильно заходить. Чи може допомогти Байден Харріс? Може, але також може і зашкодити. Оскільки Байден, от дуже цікаво, як його бачать американці. У багатьох є симпатія до Байдена, як до людини, яка турбується про середній клас, який розуміє, який може сказати дуже класний жарт. Але Байдена все одно бачать людиною, якій буде складно ще 4,5 роки. Ну і я, ви дивилися на це відео? Я з великою повагою ставлюсь до Байдена, але ви бачили, як він іде? Ну навіть це йому складно. Вік. Ну, слухайте, є люди, які і в іншому віці роблять. Я пам'ятаю, я, по-моєму, комусь розповідав, в 15-му році зустрічався з колишнім італійським президентом Наполітано. 90 років. Ну, світлий розум, все прекрасно, і ходить, і так далі. От минулого року помер, 98 років. Ну, тобто, це і особиста історія також. Ну, Байден дуже багато віддав політиці. Я думаю, що він в історію Штатів 100% війшов. І зараз потрібно десь зупинитися. І в цьому демократи мають рацію. Зараз Харріс має показати, що вона не просто вистрибнула в результаті відмови Байдена, але вона особисто здатна віддзеркалювати те, що багатьом американцям важливо.
А американцям, як і нам, ну тобто родина, твій будинок, твої діти, школа навколо, можливості для них, що ти можеш, американська мрія. Ну тобто дуже-дуже прості речі, але люди мають сказати, так, вона може, вона представлятиме нас. І коли буде якась халепа, вона вступиться, от я ж казав, тобто американцям зовнішня політика, ну окей, зовнішня політика. Хоча симпатію до України майже всі американці мають. Просто це не є та емоція, яка працює на виборах. Тобто симпатія, підтримка є, але коли ти голосуєш за економіку. Ти голосуєш за злочинність, яка там у тебе за рогом. І зараз для Харріс дуже важливо побудувати цю історію. Сказати, я можу, я вам допоможу, я об'єднаю Америку, саме я. Оскільки я маю, як це, от вона хоче представити 100 днів, я маю план. Люди люблять план. Люди не вірять в такі обіцянки. От знаєте, як у нас, іноді там, я вам розкажу історію, колись пішов на базар щось купувати, сметану, чи не те. Мені бабуся стоїть там з телефоном, каже, оце Павло Анатольович, я вас там бачила, ви щось казали. Я казав, та невже не те щось таке? Та вона каже, ні-ні-ні, Павло Анатолійович, та все нормально. А що я казав? Та я не пам'ятаю. Тобто люди, як вибирають президента? Можу я на тебе сподіватися? Я тобі довіряю? Так. Люди вибирають президента в сенсі, ти мені подобаєшся? Так. Тобто політики і взагалі хто робить щось таке, щоб представляти інтереси суспільства, вони про те, щоб сказати... Ти мені довіряєш? Ти мені здатний довіряти? І я зроблю те, в чому ти мені довіряєш. Оце поки що у Камали Харріс цього немає. Ну, подивимось, у неї є майже 100 днів. Пане Павле, у нас менше хвилини залишається. Нещодавно було інтерв'ю Ілона Маска з Трампом, де Трамп сказав, що він зможе домовитися з Путіним, тому що він його знає. А в чому зможе? Трамп же каже, давайте зупинимось. А що зупинимось? Що зупинка – це стратегія? А що ми отримуємо від зупинки? Я, до речі, подивився це інтерв'ю. Мільярд переглядів, до речі, дуже-дуже круто. Ну, скоро у Камали Харріс буде інтерв'ю, подивимось, скільки переглядів. Але знову Маск починає свою пісню «Все про НАТО». Ну, це ж почалося не з того, що про НАТО, а оскільки Путін не хоче мати нас як противагу своєму проєкту Росії як держави цивілізації. І він прекрасно розуміє, що якщо існує Україна, то яким чином просувати цей проєкт. Так що я в цю історію не вірю. Я думаю, що Трамп не захоче бути слабким, як я вже і сказав, як і Харріс не захоче. Ти мені довіряєш, ти мені не довіряєш. Дякую вам дуже за цю... цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студії. Будемо раді вас бачити ще. Всім дякую, друзі. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в період з 2014 по 2019 роки.